Це все. Биття землі обертання рухом своїм вічним кричать, лиш там у землі є вічне тяжіння, лиш там, де мертві герої лежать. Життя їх і смерть, як вища відзнака душу, пронизує болем і стогоном. Їх подвиг для нас вічна відзнака, чистим сумлінням луна.
мав настелені мости. Та поклялися друзі вірні до перемоги з ним прийти. І так і прийшли. О тій годині, коли настав кінець війни, він розписався в Берліні своїм багнетом на стіні. Коли ж додому повертали, звільнивши однорогий світ, до праці вірні друзі стали, а він підвівся у граніт. Підвівсь і став як образ слави отих, що ніч перемогли, щоб діти вільної держави рівнятися на них могли. Свічка не загасла, і люди завжди пам'ятали вас. Я ваша пам'ять, і я перемога. Я б'юся у серці твоїм і входжу у кожен ядін. Не уроните шарик.
Смотри, все шляхи. Парики полетели. Вітаємо на святі перемоги сивочолих ветеранів Великої Вітчизняної війни та героїв АТО. Честь і слава!